1905 році 11-річний Френк Епперсон залишив лимонад з паличкою для перемішування на ганку будинку. Тієї ночі ударив сильний мороз, і на ранок хлопець виявив паличку всередині крижаного циліндру. Цим дивом він почав пригощати своїх друзів, чим і здобув популярність у школі. У 1923 році Френк Епперсон почав продавати заморожений лимонад у міському парку. Продукт вимагав назви, і серед більшості варіантів закріпилося «Попсікл». Спочатку цей товар нікого не зацікавив, а вже згодом почав мати попит під час літніх спортивних ігор у 1920 році. Приблизно через 5 років Епперсон продав права на «Попсікл» компанії Джо Лоу у Нью-Йорку. Однак у 1928 році він отримав ще одне відрахування на суму більш ніж 60 мільйонів доларів.